Один відомий класик сказав, що гімнастика, вона продовжує молодість людини. Отже, я пропоную нам залишатися молодими і займатися гімнастикою. І сьогодні що ми будемо робити, Юлія? Сьогодні ми пропрацюємо так само сіднички. Повисимо вниз головою, це буде ускладнення у нас таке, так? А для початку ми попрацюємо з хребтом. Зачепились ручками за гамачок, да, можна два разочка. Тримаємо сильно ножки, тримаємо разом, опускаємось на гамачок. І робимо м'які коливання з однієї сторони в іншу. Потрібно довіритись гамачку. Я хочу сказати, що це досить таке приємне заняття. Скільки хвилин так потрібно? Тут не на час. Тут ми робимо разочків 6-8 в одну сторону і 6 в іншу. Да. Тримаємо, розслабляємось, повністю розслабляємо хребет. Єдине, що у нас працює, тут дійсно працюють ручки, так і стопи. Коливання. Що далі, Юлія? Наступна наша вправа. Гамачок беремо під ручки на грудний саме відділ. Опускаємося вниз. Так. Ніжки тримаємо зігнутими. Гамачок має бути під точкою кріплення. Так. І ставимо праву ніжку собі на коліно. Так. Гамачок на грудному відділі має бути. Так. Так. Ручки можна за голову взяти, а таз повністю розслабити. Розслабити, зробити такі м'які коливання, відпустити. Ось тут ми задіємо м'язи сідничок, повністю відчуваємо, як розтягуються стегна і пропрацьовуються сіднички, ніжки, яка у нас зверху. Опускаємо ніжку і міняємо. Можна тут на хвилинку затриматись, можна трішечки більше. Тут достатньо таке приємно, якщо розтягнете, погано розтягнена задня поверхня стегна і сідничка, може бути тяжко затриматись. Поки що тримаємося. Піднімаємося вверх, переводимо гамачок наперед. Вставляємо спочатку одну ніжку, неважливо яку, ми зараз будемо підніматися вверх. І висі там не з головою. Зупинили себе, не поспішаємо, зупинили, піднялися вверх. Так. Добре. Тепер переводимо ручки вперед. Спочатку одну ручку мізинчиками доверху. Але чомусь я так хитаюсь. Так, розгойдалася. А що зробити, щоб не гойдатися? Я можу підійти, тебе зупинити. Мене оператор зупинить. Так. Добре. Дякую. Ручки перевели вперед, мізинчиками доверху. Так. Молодчинка, великі пальчики обійняли. Таз подаємо назад, коліна розводимо за гамачок. Ось так. Супер, супер. І сідаємо вниз. Молодчинка, перша частина вийшла в тебе достатньо добре. До речі, це роблю вперше. Так. Ручки можна поставити в ногу. Ох, я вже так боюсь. А ти ось візьми, розведи гамачок. Ти тримаєшся, дивись, тебе упори. А якщо я туди впаду? Ні, ти впадеш. Вперед буде тримати гамачок і назад. Ні, я все-таки не буду ризикувати. Далі вже складно. Складніший варіант. Взагалі відпускаємо ручки вниз та тримаємось мізинчиками доверху. Це ось так, так? Так, так. І опускаємось вниз. Я боюсь. Давай. Ти не упадеш. Ти покажи нам. Дивись, ти тримаєшся ручками і повільно опускаєшся вниз. Опустилась, розслабилась. Відпустила ручки. Можна ручки розкинути в сторону, можна зробити замочок, провернути від себе і додати грудний відділ. Ось ми розкрили, відпустили. Так само можна виштовхнути більше таз вверх. Бачите, ось таке коливання. Виштовхуємо таз і розкриваємо кульшові суглоби. Пропрацьовуємо. Ручками дістаємось мізинчиками доверху і повільно піднімаємось вверх. Юлія, ти молодець, недаремно говорить, що в переможців рани не болять. Так, власне, і в нас. Як вийти з цієї позиції? Ручки переводимо назад і піднімаємось. Одна ніжка і інша. Так. Так, давай зробимо підсумок, що ж дають нам ці вправи. Перша наша вправа, ми пропрацьовуємо хребет, розтягуємо, так, робимо таку зарядочку. Так? Наступна наша вправа, пропрацьовуємо м'язи сідничок, м'язи стегон, а ось ця додає витягування хребта знову ж таки і додає пропрацювання тазу. Пропрацьовуємо кульшові суглоби, розкриваємо, в кого якісь десь проблеми, дуже корисно. Можна сказати навіть, що ми підкачуємо сіднички свої, так? Можливо. Ще жінкам дуже подобається. Отже, залишайтесь завжди красивими і залишайтеся на нашому каналі.